Допомогти врятувати життя маленької Вероніки просять її рідні. У дівчинки складне онкологічне захворювання – тетробластома малого таза. Зараз дитина разом із мамою перебуває у Вінницькій дитячій онкогематології та чекає на операцію за кордоном. Вартість лікування – майже 100 тисяч доларів. Сума для батьків нереальна, а часу дедалі менше. Вероніка народилася здоровою дитиною. Багато посміхалась та вчилась розмовляти. Батьки з радістю пригадують, як дівчинка зробила свої перші кроки. Повірити в те, що сталося далі, і досі важко. В березні цього року лікарі діагностували у Вероніки тератобластому 4-ї стадії з метастазами в легенях. Якось так случайно я замітила, що у неї невеличке, ну, таке як то утворення у лівій ягодиці. Ми зразу приїхали в дитячу обласну лікарню. Коли нам сказали, озвучили цей діагноз, то нам здавалося, що час просто зупинився. Ми кожен ранок просипалися і ми хотіли, здавалося, що це зараз все закінчиться, що це якийсь сон. Після обстеження розпочався тривалий курс лікування. Веронічка дуже важко перенесла перший блок хіміотерапії. Постійна температура і слабкість виснажують організм. Дитина перестала самостійно їсти, а за кілька днів потрібно починати наступний етап. Дитина на сьогоднішній день має важкий стан. Планується провести ще 5-6 блоків хіміотерапії високодозової. Через кожних 2 блоки проводиться динаміка, контроль динаміки захворювання і подальша тактика лікування буде визначена після закінчення 6 блоків хіміотерапії. Проте така кількість курсів хіміотерапії залишає небагато шансів на одужання. За кордоном обіцяють швидше поставити дівчинку на ноги. Батьки отримали відповідь від клінік Ізраїлю та Білорусі, де Вероніку погодилися прооперувати. Але вирішувати потрібно зараз. Якщо розпочати другий блок хіміотерапії, дитину не можна буде перевозити. Там в таких діток просто більше шансів на життя. Лікуватимуть дівчинку у кілька етапів. 4 курси хіміотерапії, операція, потім знову хіміотерапія. Проте коштує лікування дуже дорого. Понад 100 тисяч доларів. Таких грошей у родини Василевських немає. Збирати кошти допомагають рідні та друзі. Дуже багато людей відкликається. Хтось більшим, хтось меншим. Но на даний момент гроші приходять, але їх дуже-дуже мало. Вероніка дуже любить бавитися з іншими дітками. І особливо зі своїм старшим братиком, якого просто обожнює. Та бачаться діти тепер дуже рідко, адже весь час дівчинка мусить проводити у лікарні. Наталія Савченко, Анастасія Старовойт, Олександр Данилов. Новини телеканал Інтер. Долучитися до доброї справи можете і ви, переказавши гроші на лікування. Реквізити та номер телефону ви зараз бачите на екрані. Інформацію також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.